Якщо грибок вам дошкуляє, естезифін допомагає. Переходимо до невеличкого дайджесту новин на завершення цієї ефірної години. І першим ділом поговоримо з вами про сумну новину, про зрадників України, які перебувають на території України. Вибачте за тавтологію. І про що, власне кажучи, йдеться? Значить, є, уявімо собі, притомна доросла людина, яка говорить, що їй не подобається жити в Україні. Не влаштовує її чи влада, чи мова, не знаю, земля не влаштовує, клімат, любе голубе. Підставте будь-яку причину, комусь не подобається жити у цій країні. І ця людина пасивно ставиться до соціальних і екологічних процесів, назвімо це так. І вона не планує тут нічого змінювати, і якщо вона притомна, адекватна і здравомисляча, як то кажуть, що вона робить? Вона переїжджає. Вона приїжджає до тієї країни, де їй буде комфортніше. Вона приїжджає там до країн Європи, до Сполучених Штатів Америки. Якщо людина величезна прихильниця або прихильник руського міра, то вона, значить, має що зробити? Зібрати валізи. Якимось чином, знаєте, тут вже не працює оце вокзал Росії, а просто якимось чином переїхати на територію боліт тимчасово існуючої Російської Федерації і там собі оселитися. Бо якщо людині подобається русський мір, ну що ми засуджувати їх будемо? Ми будемо їх засуджувати, але ну загалом, тобто ці люди зібралися і переїхали там, де їм краще. Це ми оглянули з вами приклад логіки якогось здорового мислення, ну і загалом інтелекту. Так, коли людині щось не подобається, вона або змінює щось на території там своєї країни, своєї домівки, або вона просто переїжджає туди, де їй буде краще. Це не стосується фігуранток розслідування, про яких сьогодні повідомила Служба безпеки України. Адже спецпризначенці викрили на Донеччині жіночу агентурну мережу, яка працювала на ФСБ та вагнерівців. Контррозвідка провела багатоетапну спецоперацію, в результаті якої нейтралізували впливість цих потенційних зрадниць України. Особливістю ворожої групи було те, що вона складалась винятково з місцевих жінок, які підтримали збройну агресію Російської Федерації проти України. Зловмисниці одночасно працювали на ФСБ та приватну військову компанію «Вагнер». За вказівками окупантів, їхні поплічниці збирали розвіддані про кількість та передислокацію військової техніки Сил оборони на території регіону. Передусім вони намагалися виявити і злити агресора у напрямки вильотів бойової авіації Збройних сил України, у тому числі ударних гелікоптерів під Авдіївкою. Також їх цікавили маршрути переміщення важкої бронетехніки українських військ із прифронтових територій на передову. Для збору розвідувальної інформації фігурантки обходили місцевість і приховано робили фотознімки українських об'єктів. Усі отримані відомості передавали за двома каналами зв'язку – російському куратору з ФСБ та представнику вагнерівців, використовували закриті чати в одному із популярних месенджерів, затримали трьох учасниць російської агентури під час збору ними розвідданих. Крім того, встановлено особу резидентки старшої ворожої групи, яка на початку повномасштабного вторгнення виїхала до Російської Федерації для координації підопічних з території країни агресора. Ну, наразі слідчі Служби безпеки повідомили трьом затриманим про підозру, їм обрано запобіжний захід, це, звісно ж, тримання під вартою, без права внесення застави, бо ж раптом ще підуть, пофотографують. Вони ж триває розслідування і зловмисницям загрожує довічне ув'язнення. Оце, знаєте, нехай розслідування собі справедливо триває, але така міра покарання, вона зрадникам України підходить, бо вони ж, якщо їм щось не подобалося в Україні, вони не покращили цього на території своєї держави, вони не приїхали до іншої країни, навіть до країни гною, до країни агресорки, але вони не зробили цього, ні, вони закликали руський мір прийти на територію суверенної держави, тож тепер є висока ймовірність, що сидітимуть до кінця свого життя. Я б хотіла сказати, що цього часу вистачить на розмисли, міркування, що ж у своєму житті вони зробили не так, або, можливо, їхні батьки, їхнє якесь оточення.
Але ну, ми з вами вже говорили, що здравомислячі люди, вони роблять трохи по-іншому. Ті, хто має здатність думати і аналізувати ситуацію. Ну, така історія, от залишимо її з таким відкритим фіналом. Хочеться, аби оці всі ждуни руського міра, вони або нарешті вже оце переїхали на територію Російської Федерації, переїхали, так? Ну, щоб вони вже от не зраджували Україну, не підставляли спини своїх отих не тільки військових, так, а й цивільних товаришів, родини під російські ракети. А ми ж знаємо, що для росіян немає нічого святого, і вони гатять і по мирних житлових будинках і всяке таке, але я не думаю, що ось ці зрадники і зрадниці розуміють, якими є наслідки їхньої співпраці з ворожими службами. Тож ставимо три крапки.